100 школярів, які стали переможцями конкурсу малюнків від громадської організації «Наш Краматорськ», вирушили до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Шоколад». Діти проведуть у Святогірську цілих 2 тижні. Ми дуже раді привітати всіх самих прекрасних і самих лучших дітей в самому лучшому лагері на світі, а іменно в дитячому учрежденні оздоровлення і відпочинку «Шоколад». Влада давно мріяла побувати в «Шоколаді». Я участвувала в конкурсі на путівку в «Шоколад». Я дуже рада, що була така можливість. Рисувала я 3 роки і перший раз виграла. Я сподіваюся, що мені дуже подобається. Ну, по першому впечатлению тут дуже круто. Мені тут все дуже подобалося, дуже хороший лагерь. Дякую за те, що я виграв путівку. Була така можливість виграти її. Для Лізи, Даші та Соні їх перемога дійсно була неочікуваною. Ми нарисували, ми виграли путівку, нам дуже подобалося. Ми навіть не чекали, що ми виграємо, так як там були теж достойні роботи. Ми давно дуже хотіли поїхати в «Шоколад». Волновались, коли рисували, думали, що ми взагалі не виграємо, несли роботи. Думали, ну, лише би хоч щось, лише би одобрили, лише би прийняли. Коли назвали наші імена на лінійці, ми прям такі горді себе почувствовали, що ми виграли. Ну, і ми хочемо сказати спасибо за те, що такий конкурс взагалі є, і за те, що у нас є можливість зараз бути тут. Зрозуміло, що про «Шоколад» діти багато знали не лише з розповідей та світлин друзів. Деякі вже відпочивали тут, і тому їм було дуже приємно повернутися до цього мальовничого місця. Я в цьому лагері була і раніше, мені все дуже тут подобається, і я з задоволенням приїхала сюди. Я писала своє есе з учетом того, що все це буде в реальності, і я дійсно вірю, що Краматорськ через 150, навіть через 50 років буде замечательним містом, в який люди будуть приїжджати знову і знову. Батьки щиро раділи разом з дітьми, адже колись їх так само проводжали на відпочинок, повний сюрпризів і незабутніх вражень. Ну, у мене спогади о моєму дитячому відпочинку, от мурашки по кожі пробігають. Програма є, розпорядок дня замечательний, молоді, вважаті, очі горять, погода прекрасна, ліс, що ще потрібно для хорошого відпочинку. Також секретами здорового та цікавого відпочинку поділилися працівники «Шоколаду». Кожного дня відбуватиметься по 3 заходи для молодших, старших та дітей середнього віку. На протяженні всієї зміни дітей чекає увлекательна програма, як культурно-масова, так і спортивна. На кожному отряді працює воспитатель з педагогічним образованням. Вважати, які теж працюють у нас на отрядах, проходять курси підготовки. І тому, приїжджаючи сюди, вже мають багаж знань для того, щоб дітям не було скучно. Ми дуже сподіваємося на те, що хлопці, відбув 15 днів разом з нами, отримують великий заряд енергії, оздоровляться, знайдуть собі дуже багато нових друзів. Добро пожаловать в «Шоколад». Нагадаємо, що в рамках конкурсу малюнків «Краматорськ через 150 років» від благодійного фонду Максима Єфімова «Наш Краматорськ» школярі висловили власне бачення майбутнього міста. Свої мрії вони зобразили на папері, додавши коротенький опис. Місто наповнилося летючими будинками, високотехнологічним виробництвом в оточенні надійно захищеної екології і щасливих мешканців. Можливо, мрії маленьких краматорців колись будуть втілені в життя, і ці картини справді оживуть.